Тим часом під Дніпром несподівано загорілась електричка. Побачивши займання, пасажири, не чекаючи на зупинку складу, стали вистрибувати з вагонів просто на ходу. За попередньою інформацією, пожежа сталася через несправну проводку. Дим досить швидко став розповсюджуватись вагонами, що спровокувало паніку серед людей. Оперативно покидаючи електричку, люди мусили стрибати із чималої висоти, тож без травм не минулося. Оскільки інцидент трапився зранку, багато хто з пасажирів саме їхав на роботу, тож тікаючи з потягу у вогні, вони стрімко бігли до найближчої зупинки транспорту або ж гальмували автівки просто посеред траси.